По-рівному судитимуть народну артистку України. Їй загрожує до 12 років ув'язнення. А все через колабораціонізм. Так, жителька Херсону після окупації міста пішла на співпрацю з ворогом, а також брала участь у концерті, присвяченому окупації частини території України. Встановлено, що фігурантка, маючи почесне звання народний артист України, погодилась на пропозицію представників окупаційної адміністрації щодо участі у мітинг-концерті у Москві, присвяченому тимчасовій окупації частини території України. Крім цього, користуючись своїм статусом, вона сприяла поширенню дезінформації у світову спільноту про те, що нібито українці підтримують дії рашистів.